Вітання всім телеглядачам каналу Київ, каналу Європейського міста. Нині маємо нагоду поспілкуватися з очільником нашого рідного Києва Віталієм Кличком. Пане Віталію, вітаю! Добрий день. власне. Хотілося б з вами і підбити підсумок 2016 року і поговорити про плани на 2017 рік. У 2016-му багато було подій, багато було проектів реалізовано. Власне, хотілося б від вас почути думки про них, про наймасштабніші, найважливіші для міста. І які з цих проектів вже завершені, а які будуть. Продовжувати свою діяльність і своє життя нам багато чого вдалось зробити. Є багато речей, які ми будемо продовжувати робити в наступному році. Але однозначно, 16-й рік він був показовий, тому що кожен з нас розуміє, що для того, щоб покласти нові дороги, побудувати нові дитячі садки, інфраструктуру міста для цього потрібно гроші. Наповнення бюджет це одна з дуже важливих складових. У Нас великі борги були. У нас великі витрати. Розуміючи, що дуже непроста ситуація взагалі в країні, нам вдалось реалізувати. Вати багато проектів відкривати нові дитячі садки, відкривати нові дороги, рекордну кількість школи, інфраструктуру міста, центри реабілітації дітей в цьому напрямку. Перше за багато років ми зробили прогрес. Підсумково цей рік для нашого міста був набагато позитивніший ніж попередні роки. Якщо говорити про дороги, вже ви згадали про них надзвичайно велика кількість була. Зроблена доріг, відремонтована, реконструйована. До речі, цифри змінювалися. Спочатку 42 планували, потім вдвічі збільшилася кількість. Чи чи вдалося власне у реалізувати ці амбітні плани? Тому що кияни присвідчилися і побачили, що дороги все таки ремонтують. Хочу зазначити, що в 2014 році було відремонтовано 37 кілометрів доріг. В 2015 –– 128, в в – більше 200. Наступний рік ми поставили завдання 300 кілометрів доріг. Повинно бути зроблено, тому що не будемо забувати в місті Києві 1667 кілометрів доріг. Якщо ми хочемо стати європейською столицею, повинно бути нормальне, європейське. Сучасні дороги ще одна проблема з е, трафіком у столиці це парковки. Багато водіїв нарікають, мовляв, дуже багато е, автівок немає де припаркуватися. А якщо взяти ще й незаконні парковки, то це і втрати безпосередньо для міста. Якщо говорити безпосередньо про паркування у столиці за 2016 рік, чого вдалося досягнути? На жаль, з паркуванням я не можу говорити про прорив в цьому році. У нас великі сподівання на наступний рік і об'єктивні причини, які нам не дають. Вже два роки лежить законопроект, що стосується паркування, де ми можемо штрафувати, де ми можемо евакувати автівки, які на наприклад блокують рух пішоходів, надають можливості проїхати іншим автівкам. Наше завдання сподівання в початок наступного 2017 року це питання буде вирішено. Більш того, ми можемо залучати набагато більше інвестицій для того, щоб будувати паркхауси, парковки, великі парковки. Це дуже прибутковий бізнес, і впевнений в тому, що будуть гроші вкладати, але для цього потрібно. Законодавчі підгруття на цьому тижні була антикорупційна рада, де ми розглядали питання нічного паркування. Був звільнений керівник підприємства Ків Пастрансервіс, комунальне підприємство, яке відповідає за паркування. Я дуже незадоволений. Нічне паркування 57 тисяч паркоміст в місті Києві. Якщо ми будемо розраховувати на 6,5 гривень з одного паркоміста, це виходить цифра понад 100 30 мільйонів гривень, які повинно отримати місто. Це тільки ночне паркування. З ночного паркування ми отримали тільки 27 мільйонів. Це означає, що більше 100 мільйонів гривень десь зникли. Кожен киянин, який, коли він ставить автівку на ночне паркування, платить гроші. 10, 15, 20, 25 гривень в деяких місцях. І ці гроші йдуть Комусь карман, а не на в бюджет нашого міста, це чорна готівка. І в цьому напрямку я зробив зауваження за втрату довіри, тому що керівник цього предприємства очолюється напрямок вже рік. Нічого в цьому напрямку не зроблено більш того, відповідний зами департамент Сергій Мазель і зам по транспорту Ілія Сагайдак отримали зауваження своїй роботі, тому що це їх галузь їх зона відповідальності. Ми очікуємо в наступному році, що ми це питання зрушимо з місця, коли буде паркування, коли буде в бюджет нашого міста, знаходити багато грошей. Більш того, це облегшить пересування не тільки. Пішоходам, також водіям, тому що питання паркування залишається одною з самих гострих проблем транспортних проблем в місті Києві. Вирішити це питання, ось дозволить законодавча база, яка, в принципі, підготовлена, але чекає свого прийняття. Фактично, з одного боку, законодавча база, з іншого боку, ми повинні збудувати таку систему, яка прозора, зрозуміла, і надає можливості отримувати незаконні доходи. Ми. Хочемо змінити систему. Ми можемо зміняти людей одного на іншого, але вибачте, будь ласка, ми повинні прозору систему, де буде видно всі гроші, які поступають до бюджету. Те, що зараз з системи паркування я цифри привів, сотні мільйонів гривень приліпають до рук нечесних людей. Значні втрати до столичного бюджету теж пов'язані з незаконними точками торгівлі. І як щодо. Боротьби в цьому напрямку ми майже вдвічі зменшили кількість мафів. Демонтаж іде великий супротив є. Нема системної торгівлі. Хто є якісь бажання, ті ставлять такі маф, які йому подобаються, не сплачуючи податків, стоять незаконно на захоплюючі місця, тротуари, зелені зони. Наприклад, тільки на вулиці Крищатік, 30% площ на перших поверхах вільне. Якщо ти береш в оренду приміщення, ти повинен платити за теплопостачання за електроенергію. Йо, водопостачання, платити оренду, все це офіційно офіційно мати робоче місце. Мафи, на жаль, підключаються незаконно для електромереж, використовують землю і більш того, не сплачують взагалі податки в бюджет нашого міста. Вони незаконні, і тому наше завдання зараз прибрати незаконні мафи і структуризувати роботу тих мафів, які мають дозвіли. Великий супротив. Б'ют комунальників, палять техніку. Була зустріч з генеральним прокурором Юрієм Луценко, де було піднято питання, що стосується конфліктів по зносу мафів. я одним можу сказати, це нам потрібно врелігувати роботу всіх гілок влади для того, щоб ефективно працювати. Більш того, я хочу запевнити, ми ні в якому разі не знищуємо робочі місця. Ринки напівпорожні, будь ласка, якщо хочеться хтось торгувати житній ринок, Володимирський ринок, третина ринків впусти, будь ласка. Ми не можемо інтереси одного людини ставити над інтересами киян, і велика кількість, переважна кількість киян кажуть, наведіть, будь ласка, порядок з незаконною торгівлею і з тими мафами, які не тільки додають незручності, вони зіпсують зовнішній вигляд нашої столиці. Неодноразово ви наголошували, що для міста пріоритетним є охорона здоров'я і освіта. щодо освіти. Хотілося б детальніше поговорити власне нещодавно. Шевченківському районі відкривали дитячий садок. Це вже сьомий, якщо я не помиляю, заклад дошкільної освіти за 2016 рік. В наступному році кількість буде збільшуватися дитячих садочків, і теж вже з вами говорили про цю чергу. Наскільки хороший темп ось цей взятий для її скорочення? Можете собі уявити, більше 11 тисяч дітей стоять в черзі дитячі садки. Можу сказати, що протягом двох років ми повернули киянам сім дитячих садків. Ми повернули понад 1200 міст місць дитячих садках. Я взяв перед киянами завдання через чотири роки зменшити чергу дитячих садків до. Нульової відмітки черги не повинно бути, і тому в цьому році ми відкрили сім дитячих садків. В наступному році ми мінімум ми повинні відкрити десять дитячих садків в місті Києві. Це проблема є, і наше завдання зробити все для того, щоб повертати садки садків в комунальну власність, відкривати нові, будувати нові дитячі садки. Наше майбутнє це діти. Ми повинні турбуватися про них, і це одне із пріоритетних завдань для мене як мера. Зі школами таких проблем великих немає. І якщо говорити про новації в безпосередньо в самих школах, чого очікувати в 2017-му? є у нас перевантаженість в Києві, але тим не менш ця галузь дуже важлива. Ще раз хочу mm -hmm. підкреслити найважливіше і найцінніше то, що у нас є, це наші діти. Всі хочемо, щоб наші діти були краще за нас, отримали нормальну освіту, мали підґрунтя для подальшого розвитку, і освіта є одно з ключових складових. Тому можу сказати, що освіт. Ні, столиці наступному році передбачена найбільша стаття витрат це понад 10 мільярдів гривень. Це і побудова нових шкіл, це реконструкція старих шкіл, це підтримка освітян викладачів. Ця галузь для нас є пріоритетною. Темпи зменшувати, Я вже цифри назвав. Ми не будемо. Власне сьогодні згадували вже про діяльність антикорупційної ради. Яким чином? Вдається боротися з цим ганебним явищем, і що варто зробити, аби його викорінити. Яка роль громади можливо в цьому може бути в співпраці з, зі столичною владою? Що стосується паркування? Я неодноразово казав: якщо ви паркуєтесь і не отримуєте квітанцію, mm -hmm. ці гроші, які ви заплатили, йдуть в кишеню комусь не в бюджет нашого міста. Якщо ви паркуєтесь чи ночне паркування, також ви повинні отримувати квиток за це, і це наше завдання. Всім ми хочемо жити в нормальній країні, в якій нема корупції, в якій нормальне, чесне правило. Але ми всі повинні домагатись до цього. Це не завдання одної людини, це соціальна відповідальність для кожного для того, щоб слідкувати, щоб таких явищ не було. Ми можемо змінювати людей одного на іншого. Нам потрібно змінити систему. Яка буде прозорою і зрозумілою, і де не буде міста для корупції? Цим потрібно зайнятися. Я зараз взявся особисто за це питання. Ми будемо реалізовувати зараз всі ноу-хау, зможемо отримати всю інформацію про паркування, тобто контролювати. Це вже працює в багатьох інших країнах. Нам потрібно це реалізувати в нашому місті. Київ місто сучасне, місто, що розвивається, йде в ногу з часом, і хотілося поговорити про рух. Та ось ви згадували про ноу-хау, про новітні розробки. Чи е, з'явилося щось нового в громадському транспорті і безпосередньо. Можливо, якимись моделями громадського транспорту вже можуть користуватися, користуються кияни, і хотілося б збільшення одиниць безпосередньо. По-перше, дякую, дуже важливе питання. Ми також з світовим банком розробили ключові напрямки, де великий поток людей для того, щоб запустити великі автобуси, комунальні автобуси. Ми більш того, змінюємо старий рухомий склад, який нам достався в спадок. Покупаємо новий автобус. Ми придбали. 50 нових автобусів, великих автобусів ми придбали 61 тролейбус. Ми вже придбали 10 нових Трамваїв разом в компанії Peso. Низький пол дуже тихо рухаються. Wi-Fi, підзарядки для телефонів, відеоспостереження, кондиціонери, тобто останнє покоління цих трамваїв, найсучасніші, і впевнений, що ми будемо робити все для того, щоб оновити парк. Ось ця нова техніка це українські виробники і. Міжнародні партнери, чи це такий симбіоз? І це і українські виробники, і компанія Песа ми купили у польського виробника. В наступному році ми будемо представляти вже крупногабаритну зборку трамваїв. Більш того, частина з компонентів буде українського виробництва. Тобто, що це означає? Це означає виробництво, це нові робочі місця, це наш продукт, київський продукт. Ну і це податки в бюджет міста. Тобто, в цьому напрямку і кияни отримують новий сучасний трамвай. Дуже часто буває в міжнародних відрядженнях, з робочими візитами. І хотілося б більш детально дізнатися про співпрацю з міжнародним бізнесом і безпосередньо залученням інвестицій до столиці. Наскільки зараз складно. Європейського бізнесмена залучити в Україну і в столицю, щоб він вкладав безпосередньо свої кошти за минулий рік. Більше всього інвестицій прийшло в Київ. Це дуже гарний показник. І інвестори бояться йти, тому що кожен інвестор думає, як він буде отримувати доходи. Коли він вкладає свої гроші, він повинен мати гарантування, що його вклади і інвестиції будуть захищені. Я особисто презентував і на інвестиційному форумі я готовий особисто працювати бодігардом для кожного бізнесу, робити все для того, щоб бізнес реалізовувався, для того, щоб він вкладав гроші, для того, щоб створював робочі місця, для того, щоб платив податки, це дуже важливо для нашого міста. Можу сказати, ми кратно збільшили інвестиції в цьому в 2016 році. У нас великі плани на наступний рік. Розуміємо, що без інвестицій. Розвитку економіки не буде до речі, в цьому році виробництво в місті Києві збільшилось на півтора процента. Це може бути не такі, знаєте, великі цифри, але це дуже важливий сигнал для інвесторів для того, що економіка нашого міста розвивається. Можливо, ще більшим поштовхом стане Євробачення, коли буде промоція не лише на Європу, а на весь світ в 2017 рік. Ну про Київ будуть говорити в практично всіх куточках Європи. Залишилось не так багато часу, і нам потрібно зробити ще багато для того, щоб провести на високому рівні те, що стосується нашої відповідальності. Відповідальності нашого міста ми зробили все. Всі зобов'язання, які ми взяли на себе, ми виконали. Ми заложили в бюджеті нашого міста. 200 мільйонів гривень, 50 мільйонів. Ми вже проплатили. 150 в наступному році. Більш того, ми взяли на зобов'язання зробити благоустрій території. Ми робимо, вкладаємо мільярди гривень для того, щоб покращити інфраструктуру. Це унікальна можливість змусити говорити про Київ uh -huh. весь світ. Музику полюбляють всі. Всі будуть дивитись на Київ, багато е, людей приїде до, до нашого міста. І одна з ключових галузей, яку е, яка дуже важлива для нашого міста, це розвивати туристичну інфраструктуру, запрошувати гостей, які будуть приїжджати в Київ, розповідати своїм друзям потім про наше прекрасне місто. Це одне із таких важливих завдань. Але що стосується Євробачення, ми Свою частину виконуємо, робимо все. І зараз заклали відеоспостереження: 8 тисяч камер будуть. тисячі вже встановлено, ще 4 тисячі наступному році ми встановимо. Тобто ми рухаємось. Кожен день ми. Презентуємо нові кроки для того, щоб змінювати наше місце, для того щоб кожен киян відчував себе в безпеці mm -hmm. захищено, для того, щоб комфортно і кожен, хто приїжджає до нашого міста, також розповідав, що він був в найкращому місці в світі, окрім Євробачення, які пріоритети перед собою ставить місто над якими проектами. Ведеться робота в 2017 році. Я сподіваюся, що ми почнемо будівництво Подольського сценського мосту. Ми вже почали і будемо продовжувати реконструкцію Київського зоопарку. Ми будемо презентувати розвиток гідропарку, який повинен стати перлиною на Дніпрі і містом улюбленого відпочинку дітей, дорослих, сімейного відпочинку. В цьому напрямку у нас. Я вже казав, ми будемо вкладати більш грошей в інфраструктуру. Ми відкриємо повністю поштову площу і будемо дуже раді відкривати кожен день нові діячатки, нові школи, нові площі інфраструктурні об'єкти змінювати наше місто в кінці 2016 року. Які можливо, ось заговорили за відкриття? Вам запам'яталося відкриття яких об'єктів надзвичайно важливих і значущих для столиці? Відкривав дитячий садок в Шеченському районі. Такого дитячого садку я ніде не бачив. І дуже радий, що такі дитячі садки, де найсучасніша техніка, інтерактивні дошки, басейн, гральні кімнати, тобто всі нові технології. І можу сказати, я дуже радий відкривати такі інфраструктурні об'єкти, які є найкращими не тільки в місті Києві, а можу сказати, що 100% і в Україні одні з найкращих в світі. Ми відкриваємо нові школи, будемо відкривати. Оновлений велотрек, тобто багато таких речей, які будуть подобатись киянам, в нашому місті великий потенціал. Наше місто унікальне. Нам потрібно зробити, додати шарму, прибрати, добудувати те, що недобудовано другого такого міста в світі немає. Наше завдання зберегти, передати це наступним поколінням. Непросто можу сказати багато проблем, є, багато конфліктних ситуацій. Наше завдання мирним шляхом вирішити всі конфліктні ситуації, покращити інфраструктуру міста, його привабливість, комфорт проживання в нашому місті. Ми багато зробили в минулому році. У нас великі плани. Я одне знаю. Це не просто, це іноді тяжка боротьба. Без боротьби не буде перемоги. Ми продовжуємо боротись для того, щоб зробити місто. Найкращим в світі ми зробили добрий фундамент для того, щоб оновити життя в нашому місті, для того, щоб економіка нашого міста працювала, працювала на користь нашого міста, на користь киян. Наше місто є найкращим, буде найкращим разом. Ми зможемо це зробити, незважаючи на багато викликів, які є. Я хотів би звернутись до киян для всіх, хто нас бачить. Рік пройшов, і по традиції ми підводимо підсумки минулого року. Ми згадуємо бажання на наступний рік, і ми всі впевнені в тому, що ці бажання повинні виконатись. Але загадувати бажання цього недостатньо потрібно також багато робити. Нема нічого неможливого. Мрія стане реальністю. Якщо ти прагнеш цього, якщо ти в цьому напрямку працюєш, я бажаю кожному з вас здоров'я. Наснаги успіху і не забувати про те, що ми живемо в найкращому місці в світі. Здоров'я, щастя і з Новим роком! Віталій Володимировичу приєднуюся до ваших поздоровлень. Вам дякую. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що це була програма Столиця. Всіх гараздів вам з Новим роком і Різдвом!